34-та чергова сесія Дніпропетровської міської ради 5-го скликання пройшла без серйозних дискусій, хіба що у вигляді конструктивних робочих моментів. Так, перш за все, депутати внесли зміни до своїх попередніх рішень про бюджет міста та різноманітні програми соціально-економічного розвитку. Це пов'язано з отриманням додаткових субсидій з державного та обласного бюджету. Серед програм, які зазнали змін – енергозбереження, соціальне житло та реформування житлово-комунальної сфери. Були виділені кошти і на реалізацію окремих організаційних питань. В тому числі виділені средства на проведение работы по перевозке умерших как криминального происхождения, так и в невыясненных там обстоятельствах, в квартирах. То, что сегодня по новому законодательству переходит в ответственность городского совета или городских советов Украины. И мы выделили под это 523 тисячі гривень. Також серед важливих рішень 34-ї сесії міськради варто згадати програму забезпечення питною водою мешканців селища Чаплі на 2013-2017 роки, а також затвердження статуту комунального підприємства «Дніпроміськтранс» у новій редакції, хоч останній викликало чимало питань у представників різних фракцій. Окрему увагу депутати приділили заходам ліквідації сміттєзвалищ на території міста. Це зумовлено змінами до законодавчих актів України стосовно вдосконалення механізмів правового регулювання та посилення відповідальності у сфері поводження з відходами. Саме головне – це механічно прекратити доступ, щоб транспорт не мог проїхати, потому что там будут какие-то конструкции, в разном случае это разные, где-то перегораются блоками, где-то забиваются определенные конструкции, свариваются где-то, в зависимости от большая территория или маленькая, где возможен заезд. Это первое. И второе, это перечень к тому решению, которое уже было раньше, и дает возможность административных штрафов нашим адміністративним комісіям, тому що не тому, що вони мусор везуть, а тому, що вони нарушають рішення городського совету. За рішенням міськради містить також перелік виявлених стихійних сміттєзвалищ, на територіях яких забороняється розміщення відходів. У переважній своїй більшості це балки. Контроль же за виконанням цих рішень покладається на районних голів, управління охорони навколишнього середовища та окремі департаменти міської ради. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.